всю жизнь воды не было. Вот, ходила все по соседям, собирала эту воду. Без воды тоже. Птица и все, есть вода, а воды нет. А сейчас? А сейчас милое дело. И вот это счастье благодаря проекту «Местное развитие», ориентированное на громаду. Євгенія Ковальова аж світиться від щастя. Проживши у селі 23 роки, вона нарешті набирає воду із крану на власному подвір'ї. Залишилися у минулому походи по воду до сусідів та носіння відер від криниці. Відсутність водопостачання для жителів Сергіївки Красноармійського району було чи не найголовнішою проблемою. І вирішити її вдалося завдяки проєкту ЄС ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». У 2014 році ми подали заявку в ЄС ПРООН. На проєкт ми хотіли провести воду, відремонтувати чи нову провести. Ну, нам треба була вода. Від сказаного до зробленого пройшло усього півроку. Люди говорять, аби взятися за спільну справу, потрібен був лише поштовх, довіра та приклади вдалої співпраці із проєктами ПРООН. Головним спонсором нашим була організація ЄС ПРООН. С помощью их мы смогли провести 1,5 километра. Вот здесь водонапорная башня находится. И по проулку Новому вот так вот мы провели водопровод. И до, ну, перед речкой, вот здесь вот. Вартість проєкту – майже 280 тисяч гривень. З них 210 тисяч – це кошти інвестора, майже 56 тисяч – сільського бюджету і 14 – громадської організації. Втім, у Сергіївці на цьому не зупинилися. Тут знайшли власні кошти і провели воду ще на двох вулицях та провулках. Таким чином вдалося замінити 4,5 кілометри водогонів з 14. Загалом, з 2008 року громаді вдалося залучити майже 2 мільйони інвестиційних гривень. Ще одним прекрасним прикладом співпраці громадських організацій, місцевого бізнесу та підтримки ЄС ПРООН стала заміна вугільних котлів та ремонт системи опалення у Піщанській школі. Кошти районного бюджету – 66 071 гривня, кошти громади – 15 287 гривень, кошти проєкту ПРООН – 220 112 гривень. Ми з задоволенням прийняли участь у цьому проєкті, бо таких би грошей для реалізації цього проєкту ми б не знайшли. В школі у нас стало намного тепліше, коефіцієнт віддачі нових котлів – больше, нежели тех, которые у нас стояли. Ну и как результат, дети ходят в школу регулярно, не болеют. Вчителі та учні безмежно раді. Нарешті вони можуть сидіти у школі без верхнього одягу і не боятися замерзнути, як це було раніше. Раньше у нас во всех классах пропадали цветы. У нас в классе наш классный руководитель очень их любил. И они начали пропадать. Мы ей дарили, они пропадают. А сейчас, когда поменяли котлы, стало теплее. И цветочки растут, все у нас хорошо. Радіють таким змінам і батьки. Хоча зізнаються, спочатку не дуже й то й вірили в проєкт. І не всі здавали гроші. Результаты есть. Мы довольны этими результатами. Детки наши не болеют. В классах очень тепло. Ну, ми сподіваємося, що будемо далі співпрацювати. Окрім цих, у Красноармійському районі за підтримки програми ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» завершилося ще два проєкти. Це Михайлівська школа, спортивний зал ми відремонтували. Це Петрівська школа, ми замінили вікна на одному з поверхів. Раніше проєкт ЄС ПРООН працював переважно у сфері енергозбереження, водопостачання та водовідведення з проєктами з екології, придбання шкільних автобусів. Зараз напрямки розширилися. З'явився економічний розвиток сільських територій. Проєкт підтримує розвиток агробізнесу у сільській місцевості. Підтримуємо створення сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів. Зараз цей пілотний напрямок відпрацьовується у 12 областях України. А наша область потрапила у 12 областей, які пілотують напрямок розвиток малих міст. Ну і залишаються наші традиційні вода, водовідведення та теплозбереження на об'єктах, які надають соціальні послуги.
Загальний внесок ЄСПРООН у 4 проекти, які завершилися у Красноармійському районі, склав майже 856 тисяч гривень. Координатори проекту зазначають, за правилами вони співпрацюють із громадами лише один раз. Але у випадку виділення додаткових коштів, ініціативності місцевого населення та зацікавленості влади можуть розглядати питання роботи із старими партнерами.